Доброго вечора в прямому ефірі на телеканалі «Чернівецький промінь», програма «Рецепти здоров'я», я її ведуча Лас Прінчінат. Сьогодні ми будемо говорити про захворювання шкіри обличчя. Зокрема, ми поговоримо з вами про вугрову хворобу та чорні цятки, які час від часу виникають на обличчі. Про це ми поговоримо з гостем, яка завітала до нас в студію. Це лікар-дерматолог медичного центру «Oxford Medical», викладач Чернівецького медичного коледжу БДМУ Ірина Дмитрівна Мороз. Доброго вечора. Але доброго вечора, наші дорогі глядачі. Я вам дуже дякую, що ви прийшли, тому що тема актуальна, особливо для підлітків, особливо для дівчат, жінок, так, тому що кожен хоче, аби шкіра обличчя була гарною, чистою, сяючою. І ви зараз нам розкажете, як досягти такого ефекту. Я нагадаю тільки, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефони в студії 519-119. Дзвоніть, ставте свої запитання до лікаря, ми з вами починаємо. Отож, пані Ірина, скажіть, будь ласка, хто зараз взагалі, хто найбільш вразливий до захворювання, до цієї хвороби вугрової? Це дорослі, це підлітки, це жінки, це чоловіки? Кого вона вважає? Так, велика кількість людей хворіють цим захворюванням, як дівчатка, так і хлопчики. І також великий процент хворіють, це і дорослі, це 40%. 80% – це підлітки. І на превеликий жаль, з цим захворюванням довгі-довгі роки важко розстатися. Люди шукають допомоги, але не знаходять її. І я сьогодні постараюся розказати вам доступно про лікування цього захворювання і розвіяти міфи щодо виникнення цього захворювання. Угу. І мені б дуже хотілося, щоб сьогодні нас почули і побачили ті люди, які вже зустрілися, стикнулися із цією проблемою. Ну, я думаю, що це практично кожен другий, тому що от ви що не сказали, та, що 40% це доросле населення, і підлітки, і діти. Скажіть, ну, всі, більшість, точніше, вважає, що ця хвороба виникає від того, що забруднюється шкіра. Та? Ми дуже часто брудними руками там трогаємо обличчя. І дуже часто побутує думка, що все це відбувається від того, що брудна шкіра. Які основні причини? Чи від того, що ми щось їмо не так? Розкажіть. Ні, зовсім ні. Тут забруднення не має ніякого значення. Ось, наприклад, візьмемо дітей. Угу. Дітки граються, валяються, грязними ручками трогають обличчя, але висипань у них немає. Так. Наприклад, харчування. Харчування також тут зовсім з цим захворюванням не пов'язано. Тут сама основна причина – це коли підлітковий вік також перестроюється. Угу. У дорослий. Угу. У цей час, коли йде перестройка організму, надмірна кількість може перевищувати гормону тестостерон. Тестостерон – це такий гормон, статевий гормон, який є у хлопчиків і є у дівчаток. Тільки у дівчаток в нормі він в меншій кількості. Але у цей період його значно більша кількість виділяється. Ну, якби що ж робить цей гормон, да? Це не тільки його проблема. Він своєю дією стимулює фолікул сальної залози, який у свою чергу починає надмірно стимулювати виділення шкірного сала. Ну, що таке шкірне сало? Це, як в медицині називають, себіум. Воно і в нормі виділяється на нашій шкірі. Для чого? Для того, щоб зволожити нашу шкіру. Також вона має антибактеріальні властивості. От така утворюється гідроліпідна плівочка на обличчі. Шкіра наша гарна, сіяюча і еластична за рахунок цього. Але коли от це сало надмірно виділяється, що тоді? Утворюється ще таке захворювання, внаслідок чого? Гіперкератоз. Угу. Гіперкератоз – це коли оці рогові чешуйки, які на поверхні шкіри, вони в нормі повинні відшелушуватися. При цій патології вони не відшелушуються, вони міцно тримаються за рахунок цього сала. Угу. Вони закривають просвіт оцієї сальної залози. І сало наше це далі продовжується під дією тестостерона виділятися, але вийти на поверхню воно не може. Угу. І утворюються такі камедони, чорні цяточки. Угу.
Ось якщо тут подивитися, їх видно, такі чорні цяточки. Тут видно, як цей просвіт сальної залози, він просто от закритий. Що тоді? Сальна залоза, вона збільшується в розмірах. Оце вона в нормі, це поступово вона починає набирати цього себіму. Тут більше, більше, отут вже вона досить велика. І тоді ми що бачимо? Оцей прищик. Але прищик також не просто так утворюється. На нашій шкірі ми знаємо, що живуть мікроби, супутники нашого життя. Вони дуже люблять ось це сало. А коли оцей просвіт сальної залози закритий, вони там створені для них всі умови. Є вологе середовище, є сало, немає доступу повітря, і вони там дуже добре розмножуються. А відповідь нашого організму яка? Запалення, щоб відторгнути. Угу. І ми вже бачимо наслідок оці прищики на поверхні шкіри. Ну, а скажіть, а чому в одних більше, в одних менше? Тобто це все залежить, це особливості організму чи? Ні, ви знаєте, цьому захворюванню якби є три стадії. Угу. Ось ми підготовили такий стенд, да, три стадії. Перша, як ми бачимо, наприклад, пацієнт, коли вже він стикнувся цим, він сам може оприділити, яка в нього стадія, подивившись у дзеркало і порахувати прищиків. Перша стадія, вона налічує до 10 елементів. Угу. Вона сама проста. З нею досить легко боротися навіть на рівні тому, що не потрібно звертатися до спеціаліста. Саме основне правильний якби догляд. Угу. Що ми, як лікарі, в клініці Oxford Medical призначаємо? Звичайно, це правильний догляд. Це повинні бути косметичні засоби, які направлені на те, щоб обожирити цю шкіру, щоб звільнити від рогових чешуйок, щоб це сало могло виділятись на поверхню шкіри. Плюс правильне очищення і антисептичні засоби. Ну, дуже багато пацієнтів роблять помилки, що це вони проводять різні травматичні процедури. Ні в якому разі, коли є запальні елементи на шкірі, проводити травматичні процедури не можна. Чому? Коли ми видавлюємо прищик, ось цей гнійний міст, який там є, він частково виходить на поверхню, частково він виходить внутрь, розривається там. Ці мікроби дуже добре і стоком крові розповсюджуються по всьому обличчі. Якщо був 1-2 прищики, то через якийсь час буде 3, 4 і 5 прищиків. І, звичайно, добре, коли це перша ступінь, з нею можна поборотися, але, на жаль, є і друга, і третя. І поки пацієнт старається щось самому зарадити, то вже бачить, що при таких ступенях він справитись не може і біжить до лікаря. На превеликий жаль, в клініці Oxford Medical ми часто зустрічаємо таких пацієнтів із запущеними формами. Ну, грубо кажучи, із ужасним обличчям. Оце вже запущено, наскільки я розумію. Чи це, це вже запущено, це вже внаслідок першої оцієї стадії виникає ця друга. Люди чекають, а тоді вже... Що в такому випадку ви робите? І потім розкажіть, що в такому робите. Тобто, скільки потрібно людині, і що потрібно людині, і що ви робите для того, аби вилікувати от таке обличчя, а потім отаке обличчя. Так, от, наприклад, при другій ступені ми також назначаємо, як ми говорили, вже перші перелічили, але в другій ступені назначаються уже серйозніші препарати. Це такі, як антибіотики. Вони можуть назначатися як внутрь, так і ззовні. Назначаються вони на 3 місяці для того, щоб був замітний вже у нас якийсь ефект. І шкіра повинна пройти 3 цикли відновлення. Один цикл триває 28 днів. Ми знаємо, що утворення ділення клітин, як іде, це получається із нижніх шарів шкіри і піднімається вверх. Це от той верх, що ми можемо побачити і відчути. То таких циклів відновлення має пройти
три, щоб відродилася, утворилася здорова клітинка, вона вийшла на поверхню, шкіра вже була здоровою. І також при цій стадії от, дівчаткам призначаються контрацептиви, тільки дівчатка, хлопчикам не призначається. Це які контрацептиви? Це не звичайні, це контрацептиви з антиандрогенною дією. Це ті, які понижують тестостерон. І є зараз вже такі спеціальні контрацептиви, яких у призначеннях вказано, що вони можуть призначатися, в кого є вугрова хвороба, ну, для її лікування. Скажіть, а потім повертається, ну, тобто, що зробити для того, аби потім не повернутися до такого стану, до такого вигляду? Тобто, якщо ви пролікували, то що робити людині? Ви даєте якісь рекомендації? Це для кожної людини особисто, щоб не повернутися, щоб знову людину не обкинуло от прощами, грубо кажучи. Звичайно, приходячи до нас на консультацію, ми індивідуально підбираємо лікування. Лікування не може бути одне для всіх. Це підходиться індивідуально. Ми розписуємо кожній людині, що вона повинна робити зранку, що вона повинна робити в обід, що вона повинна ввечері, на протязі якогось часу, поки не наступить виздоровлення, ми консультуємо наших пацієнтів, як вони повинні правильно поводитися з обличчям. Скажіть, про причини ми говорили про харчування. Я би ще хотіла запитати, що стосується жінок. Дуже часто жінки думають, що в них з'являються прищі на обличчі під час критичних днів, під час менструації. Чи це пов'язано? Так, да, звичайно, пов'язано, тому що тут також відбувається перестройка організму на інший лад. І в якійсь мірі, навіть що це така вже жінка, ну, можливо, і 30 років, вона може відмічати, що є висипання, тому що гормонний рівень десь він підвищується і стимулює те, що утворюються прищики. І якщо шкіра жирна в людини, то вона завжди повинна бути на такому насторожі, вона завжди склонна до різних висипань. За нею особливо потрібний догляд. А що ви порадите жінкам, в яких перед критичними днями, там, чи, ну, я не знаю, в кого як, як доглядати от якісь одна-дві рекомендації, щоб не було оцих висипань, оцих прищиків? Це, звичайно, різні антисептичні засоби потрібно використовувати і правильна косметика, яка для проблемної шкіри. Там ще третя ступінь. Давайте поговоримо про третю, бо це, ну, найстрашніша така. Так, дуже часто ми бачимо підлітків таких, до речі. Да, тому що вони чекають і доводять себе до такого уже стану. Як ви бачите на цій картинці, це вже третя ступінь, там більше 40 елементів пошкоджене все обличчя. Вони досить глибокі, саме в таких глибоких шарах знаходяться оці вугрики. Вони можуть бути зливатися між собою, вони утворюють вузлик, і, звичайно, вони залишають після себе такі незмінні наслідки, постакне, як ми називаємо, рубці, з якими в подальшому досить важко боротися. При цій стадії також, звичайно, призначаються вище перелічені препарати, але плюс назначаємо препарати ретиноїди. На сьогоднішній день це досить, ну, дуже ефективні препарати. Звичайно, назначаються не також тільки під наглядом, під консультацією лікаря. Це серйозні препарати, їх строго-настрого назначається тільки у вечірній час, щоб сонячне випромінювання не попадало цей час на шкіру. Тому що вони діють як пілінг ізнутрі. Ці препарати, вони прискорюють ділення клітин, і людина постійно відмічає шелушіння шкіри. Коли воно шелушиться, вона, шкіра витончується. Сонячне проміння, попадаючи на шкіру, воно його пошкоджує. І під дією цього, захисної такої реакції організму, утворюється меланін. Меланін – пігментація на шкірі, яка може пройти, а яка може довший час не проходити. Це також проблема. Тобто на сонце під час такого лікування там ви не рекомендуєте, навіть забороняєте. Так, випадки, звичайно. Так? А скільки людині потрібно уникати сонця? Скільки приблизно? Ну, тобто це
Це означає, що людина має сидіти вдома під час цього лікування? Ні, звичайно, вона виходить на вулицю, тільки ніякому разі не загорати. Угу. Ми назначаємо сонцезахисні препарати, угу, яким вона, щоб не попадав ультрафіолет. І навіть після лікування місяць часу, щоб шкіра відновилася, відрегенерувалася, ще не потрібно виходити на сонце і загорати. А скажіть, будь ласка, чи правда те, що так само побутує думка, що в залежності від того, на якій частині обличчя з'явився прищ, то це сигналізує про хворобу того чи іншого внутрішнього органу? Наприклад, кажуть, що якщо в цій частині, в частині підборіддя, то це шлунково-кишковий тракт і так далі. Чи це правда, що ви можете сказати? Ні, якщо зараз це все доказано, що якісь хронічні захворювання, вони не супроводжують вугрову хворобу. Це не є причиною. Саме основна причина, як ми вже говорили, перша – це гормон тестостерон. Друга причина – це надмірне виділення шкірного сала. Третя причина – це гіперкератоз, огрубіння шкіри. І така вже причина, як мікроби. Угу. Які приєднуються. Ну, в принципі, зрозуміло про підлітки, так? Десь зрозуміло про дорослих. Можливо, ще глибше поговоримо про причини у дорослих. В дорослих також може бути причина гормональні порушення. Uh-huh. Це коли? Це, наприклад, коли жінка довший час вживає контрацептиви, і коли вона їх відміняє, також може бути гормональний такий дисбаланс і може появитися вугрова хвороба, висипання, прищики на обличчі. Також в дорослих це досить так, знаєте, складно, тому що це захворювання якраз в дорослих не є основною причиною. Це завжди як додаткове, це супроводжується внутрішнім захворюванням. І що ж провокує? Провокує такий кліщ, як демодекс. Ось він такий в нас кліщ. Тобто оце живе в нас в шкірі? Так. Так, от у всіх чи? Ні, він не всіх. Він паразитує на шкірі, демодекс. Його можна виявити тільки за допомогою зіскопу і подивившись під мікроскоп. Угу. От вчені проводили таке дослідження, вони взяли 100 людей із висипанням різної категорії. Угу. Коли вони провели обстеження, зробили ось цей зіскоп, вони побачили, виявили, що 50% людей є демодекоз, у 50% його немає. Угу. Взяли людей також 100 із повністю чистою шкірою різної вікової категорії. Угу. Обстежили, побачили. 50% є кліщ демодекс, 50% немає. Угу. Тут дуже таке важке питання, внаслідок чому він появляється. Але тут зрозуміло, що якщо він є на поверхні і він паразитує це, як ми можемо побачити, це також є висипання, похожі до вугрів, але вони не мають гнійного вмісту. Це просто їх називають, тут також захворювання, демодекоз, розові вугрі, називають. Тобто це такі оці рожеві вузлики, які без гнійничків, так? Так. І які нічого не видавлюється. Видавити ви нічого там не видавите. Він просто такий, як ми прощупуємо, буде вузлик. Боляче? Він не зовсім болючий. Хворі відмічають зуд. І також, коли виходячи із душу, з гарячого, перепад температури, жар обличчя, із холодного у тепле приміщення також відмічають жар. От такі симптоми. Ми зараз вами продовжимо, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Доброго вечора. Можете бути дополнительними теж, що причинами виникнення даного заболівання не тільки високі, але й низькі температури, а також, наскільки можливо, і хімічний, я маю в виду, елемент, це якщо чоловік працює на вредних условиях роботи, кислоти, щелочі, от наскільки теж вам відомі такі випадки.
случае, и насчет, ну, тоже я не услышал насчет биологических причин. Я имею в виду, когда разносчиком являются насекомые, насколько это тоже может быть причиной, пожалуйста. Дякую. І як я зрозуміла, да, ну, на рахунок зовнішньої причини, да? Так, так. Да, звичайно, зовнішні причини можуть бути при цьому. Це які? Це люди, які дуже люблять доглядати за своєю шкірою надмірно. Вони купляють всякі косметичні засоби, щоб вимити, щоб очистити шкіру. І цим вони, якби, оцю гідроліпідну плівку вони змивають, і захисних властивостей на поверхні вже немає. І цей кліщ може собі от також паразитувати. І хімічні причини, якщо людина працює десь на якихось шкідливих умовах праці, якісь хімічні кислоти там присутні, тобто зовнішні якісь такі? Звичайно, хімічні кислоти, звичайно, якщо це йде випаровування, людина вдихає, імунітет у неї знижується, опірність організму знижується, і також це може бути причиною захворювання, звичайно. Тобто ослаблений організм теж фактори, це теж один з факторів, який впливає на це? Да, так, це саме основний такий фактор, що коли в людини є хронічні захворювання, наш організм бореться із цим хронічним захворюванням довгі роки. Він наскільки імунітет виснажується, що просто сил уже боротися із цим кліщем, ну так грубо кажучи, немає. А скажіть, от я ще хотіла запитати, дуже часто помічаю таку картину, коли підлітки, я хочу до підлітків повернутися, маскують прищі тональним засобами тональним кремом. Цього робити не можна. Категоріяє ще більше? Звичайно. Тому що ми тональним кремом також закриваємо просвіт цієї сальної залози. І створюємо всі хороші умови для того, щоб ці мікроби розвивалися. Я строго-настрого забороняю своїм пацієнтам, щоб вони користувалися різними тональними засобами. От коли вже шкіра буде чистенька, гарненька, да, будь ласка. Пані Ірина, скажіть, будь ласка, якщо до вас прийти, навіть якщо немає проявів оцього кліща, так, підшкірного, страшного такого, тому що в збільшеному вигляді він дуже страшно виглядає насправді. Що ви робите? От, наприклад, я до вас хочу прийти і обстежитися, є він у мене чи немає? Що ви робите в клініці? Як ви це робите? Звичайно, приходячи в наш медичний центр Oxford Medical, звичайно, треба записатись до дерматолога. Ми проводимо таку діагностику, беремо зі скоп, і дивимося під мікроскопом, чи він є, чи немає. Це якщо у вас повністю чиста шкіра. Якщо, звичайно, є висипання, і ми ще плюс виявляємо цей кліщ демодекоз, назначається огляд суміжних спеціалістів, щоб виявити хронічне якесь захворювання, супутнє захворювання. Тобто, скільки це займає часу, і скільки займає часу зазвичай лікування, аби прибрати? Це досить так індивідуально. Кожен організм на лікування реагує по-своєму. Можливо, потрібно місяць часу, можливо, потрібно 2 місяці часу, тому що знищимо його, але треба також підняти імунітет і основну причину також встранити. Скажіть, чи вагітність впливає на те, що в жінки покращується або погіршується стан шкіри? Чи, можливо, вугрова хвороба, вагітність – це теж сприятлива умова для того, аби в жінки з'явилася вугрова хвороба? Тому що імунітет же теж падає, мені здається. Так, але ви знаєте, от дуже багато є дівчаток, коли от були висипання, наступає вагітність, і під час оцих 9 місяців шкіра дуже-дуже гарно покращується і самовиліковування. Тому що відрегульовуються оці гормони, і навіть імунітет може і знижується, але якісь захисні властивості організму піднімаються. І набагато краще шкіра, і навіть після вже того народження дитинки, може і не появлятися на подальшому це захворювання. А які ви порадите, можливо, вживати
ну, фрукти, овочі, взагалі якусь їжу чи вітаміни, та особливо зараз, в період, коли немає фруктів, овочів. Що ви порадите для того, аби підтримувати шкіру? Чи, можливо, якісь медикаментозні, ну, не називаючи назви препаратів? Як ми говорили, харчування такого не має відношення іменно в цьому, але, звичайно, харчування важливе для нас. Потрібно їсти більше овочів, фруктів. Якщо це, ну, дефіцит на даний час трошки в овочах і фруктах, звичайно, призначаються вітаміни. Вітаміни. Що, наприклад, ми забороняємо вживати, це солодке. Чому? Тому що коли солодке попадає в організм, підшлункова, особливо інсулін, він, можливо, не може справитися із цією кількістю вуглеводів. І це може також підсилювати от висипання в цей момент, бо тому що мікроби, вони люблять солодке середовище. Скажіть, чому чоловіки менше страждають від вуглевої хвороби? А жінки більше. Це тільки з гормонами пов'язано? Ну, ви знаєте, я б так не сказала. В принципі, як хворіють і чоловіки, так і хворіють жінки. Тут однаково. Все залежить від їхнього стану організму. Ну, до вас в клініку звертаються більше жінок чи чоловіків? Ну, ви знаєте, можна сказати, що так. Може, більшість, як звертаються, так, там, дівчатка, жінки, бо тому що більше переживають за свою шкіру. Хлопчики, може, не так, там, чи чоловіки доглядають, то менше звертаються. Але хворіють однаково, як дівчатка, так і хлопчики. Скажіть, а є такі моменти, коли настільки вже запущена вуглева хвороба, що вона якісь, можливо, тягне за собою ускладнення? Є ускладнення? Звичайно. Які? Звичайно, це, от як ми говорили, постакне. Постакне – це такі рубчики, шкіра груба, вона сіра і досить має негарний вигляд. Оце вони ускладнюють, звичайно. А якщо, наприклад, це дуже такі, як ми говорили, в третій стадії, такі є конглобатні вугрі, які вони зливаються між собою, може бути інфікування в цілому організму. У нас залишається менше 2 хвилин до кінця ефіру, і я б хотіла, щоб ви підсумували нашу сьогоднішню розмову, звернулися до наших глядачів з такими основними тезами нашої розмови і, можливо, з порадами. Маєте хвилину, будь ласка. Дорогі батьки, молоді люди, якщо ви побачили, що у вас на шкірі є якісь висипання, не чекайте, що ви переростете, що вони пройдуть, ну, самі по собі. Звертайтеся до спеціаліста. Звернувшись у наш медичний центр Oxford Medical, ви пройдете повне обстеження органів і організму в цілому. І також вам буде поставлено правильний діагноз і правильне лікування. Ну, що забезпечить, так, тому що приємна зовнішність – це приємно кожній людині. Так? Власне, от ми всі хочемо бути гарними. Ірина Дмитрівна, я вам дякую, що ви прийшли. І було цікаво з вами поспілкуватися. Сподіваюсь, не тільки мені і нашим глядачам. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». У нас в ефірі була лікар-дерматолог медичного центру Oxford Medical, викладач Чернівецького медичного коледжу БДМУ Ірина Мороз. Дякую вам ще раз. Дякую вам. Дякую, що були з нами. Будьте здорові. До побачення.